Что будет обнародовано сегодня на пресс-конференции? Сегодня мы обнародуем записи телефонных разговоров с голосами, похожими на голоса Петра Порошенко и Джозефа Байдена, свидетельствующие о фактах международной коррупции и госизмене на высшем государственном уровне. Так, про Порошенка Байдена, да, я чув. Як прокоментую? Я ж кажу, що я думаю, що це не останній дзвінок, який побачать українці, побачать громадяни. Реагувати повинна прокуратура, правоохоронні органи. Я знаю, що Генеральний прокурор України ще вчора зареєструвала кримінальне провадження через депутата Деркача, мені здається, так? Будуть розслідувати.